З піснями, танцями та козацьким колоритом. Так Дніпровський металургійний завод групи DCH українського бізнесмена Олександра Ярославського провів свято для людей поважного віку. На захід запросили близько 200 пенсіонерів. Для них організували українські гуляння. Макар Семенович на ДМЗ пропрацював півстоліття. Під його керівництвом виросло не одне покоління металургів. Говорить, на роботі мав чимало друзів. Це мій рідний завод. Я прихожу сюди як додому. І дякую організаторам, цим всім, які збирають нас, стариків, пообщатися, тому що в звичайній житті нам некогось. Подібні заходи у ДМЗ організовують щонайменше двічі на рік. Цього разу свято наповнили козацьким духом. Збираються наші ветерани, які відробили на підприємстві більше 50 чи 40 років. Вони згадують свою молодість, вони спілкуються один з одним, вони стають молодішими, вони дуже-дуже довго пам'ятають цей день. І це для них велике свято. Окрім розважальної програми, на гости чекали солодкі подарунки і нагороди. Медалями та орденами відзначили ветеранів праці. Я вважаю, так, зв'язь поколінь, розумієте? Значить, що це якийсь примір. Значить, для того, в якому направлінні треба розвиватися. Не просто вспоминати об этих ветеранах, бывших работниках тогда, когда какие-то там юбилеи или что. А это по существу ежедневно. И надо отдать должное вот нашему совету ветеранов.